комітет. 36 чоловік бюджетного комітету. Більшість бюджетного комітету зрозуміло, що партії регіонів. По закону, і раніше так було, всі скликання, що бюджетний комітет віддавали керівництво бюджетного комітету, всі взагалі контролюючі комітети належали опозиції. На жаль, на даний час влада зрозуміла, не зважає на той закон, який завжди був. І комітет бюджетний очолює Гєллєр Євгеній, який представник партії регіонів. Більшість там від партії регіонів. На цьому засіданні був розподіл, це було розпорядження Кабінету міністрів, 1 700 000 000. На цьому засіданні були позитивні речі, зрозуміло, 95 мільйонів було виділено на лікарню «Ахмадит», тому що взагалі коштує лікарня 1 800 000 000, 900 мільйонів на оплатнення, 900 мільйонів на будівництво. 255 мільйонів вже використано, за той рік була заборгованість 63 мільйона, за цей рік 20 мільйонів, тобто загалом 83 мільйони. Лікарня зараз збудована, моноліт стоїть, перший, другий поверх роблять кладку і внутрішні роботи, і роблять дах і вентиляцію. На 218 мільйонів зроблено вже договорів, але коштів немає. Тому 95 мільйонів на цьому засіданні було виділено на «Ахмадит» через «Укрєвро», тому що на тому році так само виділяли через «Укрєвро», через «Євро-2012», виділяли через «Нацагентство», виділяли туди кошти. На Чернігівську область було виділено загалом десь, я думаю, біля 15 мільйонів. Я вам все не перерахую, але ж перерахую цих 3 мільйони. Це було виділено на Прилуцький район, дитячий садок. Це було виділено ремонт жіночої консультації міста Прилук. І це було виділено 1,5 мільйона на лікарню міста Чернігів, лікарня номер 1, там де керівник Жиденко Андрій Михайлович, на ремонт цієї лікарні. Там загалом було 9 мільйонів. Це робилося терміново, це позапланово був комітет. Неплановий, і потрібно було терміново дати проекти з експертизою. По закону можна виділяти кошти тільки на ремонт, на будівництво, там, де є проект і експертиза проекту. Оцих 3 мільйони було виділено. Загалом на депутатів дали 90 мільйонів всього, по 3, десь до 3, по 3 мільйони, там, можливо, 3 з хвостиком на кожного депутата. А можно сказать, что Черниговщина была не готова к такому распределению денег? То есть не было проектов или почему так получилось? Или все-таки были проекты? На Киево 100, а у нас 15 на всю область. Я думаю, проектов было больше, чем нужно. Але ж я вам еще раз повторю, что большинство в бюджетном комитете партии регионов, и они распределяют, там много было, 126 миллионов на связок, спецсвязок было выделено, 100 миллионов пропонували выделить на GPRS на швидку допомогу. Можливо, вони потрібні на швидку допомогу, ці GPRS. Але ж я думаю, що у нас є нагальне питання на діагностику, на лікування, на цукровий діабет не вистачає, коштів не дають інсулін і таке інше. Тому я особисто пропонував, щоб цих 100 мільйонів цю строчку замінили на «Ахмадит», щоб ці кошти виділили 100 мільйонів на «Ахмадит», а GPRS, я говорив про те, що вони ще почекають. Але ж не означає, що на те все рівно 50 мільйонів було виділено на GPRS. Половина. Половина, так. Да.